Він майже 4 десятиліття вивчає українську політику і розповідає західним студентам про Україну, її історію, боротьбу за власну державу. Британський політолог, старший науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин, професор україністики університетського коледжу Лондона Ендрю Вілсон написав книжку «Українці – несподівана нація». Вона вже має 5 видань і не втрачає інтерес читачів. Наша кореспондентка у Лондоні Ольга Жидецька розпитала автора, як російська війна змінила і змінює Європу. Чи втомився світ від новин про Україну? І що чекає на нас у майбутньому? Відповіді обнадіюють. Вітаю, Андрю. Дякую, що приділили нам час. Хочу поговорити з вами про вашу книгу і про ваші дослідження. Є правильно? Я тримаю в руках вашу книжку «Українці. Історія, як народ став нацією». Це вже, здається, 5-те видання, і попереднє називалося «Українці. Несподівана нація». Чому ви вважаєте українців несподіваною нацією? Чим ваша книга буде цікава британському, європейському чи американському читачу? Моя книга англійською, вона для західної аудиторії. Перше видання продавалося дуже добре. Воно вийшло в 2000-х. Тоді багато людей були здивовані, зокрема і в самій Україні, як швидко Україна здобула незалежність. Щоправда, наступні видання продавалися ще краще, особливо після Помаранчевої революції, ще одне після Майдану і це, що вийшло торік. Отже, ми бачимо зростання інтересу не лише до України, а і до голосу України. Що самі українці говорять про свою ідентичність і свою історію. Ну, читачі зможуть відчути це через моє розуміння, розуміння британця. У своїй книзі ви описали різні етапи формування української нації. Як ви вважаєте, на тепер цей процес закінчений? Який вплив війна мала на нього? Так, саме зараз. Що я кажу своїм студентам? Є великий зв'язок між минулим і сучасністю. Ви читаєте в книжках, які описують процеси 18-го століття, де історики, мислителі поширюють свої ідеї щодо становлення нації. А цей процес завершується просто на наших очах. І це дивовижно. Є таке висловлювання, що, мовляв, Путін своїм вторгненням створив українську націю. Гадаю, значення його вкладу значно перебільшено, адже війна просто прискорила процес, який уже тривав. Чому Україна підійшла до етапу, на якому вона зараз? До 80-90% підтримки влади, вибору щодо зовнішньої політики, яким є європейська ідентичність. Рівень був високим і до того, але не було такої більшості, тому що була ця послідовність потужних подій після здобуття незалежності. Війна, Майдан і Помаранчева революція. І війна однозначно завершує формування нації. Як ви вважаєте, який вплив війна Росії проти України матиме на формування інших пострадянських націй? А який це вплив матиме на Європу? Найперше, гадаю, ми бачимо кінець пострадянського простору. І народам треба визначатися, чи продовжувати існування разом з Росією під впливом спадку СРСР. Україна зараз досить швидко відмежовується від цього, як і деякі інші країни. Тому що і м'яка, і жорстка сила Росії нині дуже зменшилися. І ми вже бачимо, Азербайджан цим скористався. Після війни ж Україна матиме найбільший вплив у західній частині пострадянського простору. І вона буде найважливішим гравцем, ніж Балтикою та Чорним морем. Гадаю, ми побачимо зміну режиму в Білорусі, ймовірний розворот політики в Грузії, а Молдова зможе втілити свої європейські прагнення. Наслідки для Європи в цілому теж залежатимуть від того, як завершиться війна. Україна може стати частиною поясу важкоозброєних держав, високі видатки на військо, великі армії, як у Польщі. І запити європейської політики щодо безпеки будуть значно вищими. Щодо України і Молдови, думаю, вони завершать свій шлях вступу до ЄС і до НАТО. Отже, ми побачимо зовсім іншу Європу з зовсім іншими центрами політичної гравітації, ближчими до Сходу. Ви вивчаєте взаємини пострадянських республік вже досить тривалий час. Як ви вважаєте, чи ця війна була неуникною? Ні, не була. Ця війна – це персональний вибір Путіна, який став можливим завдяки системі пропаганди, яку він сам і збудував, особливо після 2012-го, коли повернувся до президентства в Росії. Медіа-висвітлення війни, яке росіяни бачать по телевізору – це альтернативна реальність. Але у сенсі ухвалення рішень, відповідальності – це рішення Путіна, коріння якого сягає в минуле. Це був вибір, але стратегічно поганий вибір. Коли вторгнення сталося, ми всі були шоковані з
багатьох причин. І одна з тих – це просто немає жодного сенсу. Ми можемо говорити про 32 роки постійного антагонізму між Україною і Росією. За цей час були зближення і віддалення, були поворотні моменти. Можливо, у 2021 році усе було ясно, адже британська і американська розвідки уже мали свої дані. Але якщо говорити про період з 1991 до 2021, війна не була неуникною. Чи могло бути щось зроблено, щоб запобігти цій війні? Якщо ми повернемося до даних британської та американської розвідки, опублікованих у кінці 2021-го, а вони були точними аж до кількох днів. Однією з причин їх публікації було віднаджування, щоб показати, ми знаємо, що Росія планує зробити, ускладнити організацію провокацій. А також це була нагода активізувати українців, щоб вони приготувалися до вторгнення. І так само для Заходу. І я не думаю, що це трансформувалося у думку, що не слід провокувати Путіна. Ми знали, що він збирається зробити. Але в довшій перспективі до останнього ми покладалися на діалог. Забагато людей мали забагато ілюзій щодо природи російського режиму, який удавав, що це нормальна країна. Багато експертів з питань Росії навіть тут, у британських університетах, напевно, просто не дивилися російського телебачення, щоб зрозуміти, це ненормальна країна. Війна триває вже більш ніж півтора року. Чи спостерігається втомленість від українського питання у світовому політичному порядку денному? Який це матиме вплив на підтримку України? Велика проблема – Америка, але це насправді більше не про Україну. Це про їхню внутрішню політику. Коли повномасштабна війна почалася у 2022 році, ми бачили міжпартійну підтримку України. Вона зменшилася, але лише з боку республіканців. І це все їхні ігри, де вони намагаються оголосити імпічмент Байдену. Це рамки, у яких Трамп будує свою президентську кампанію. В інших країнах, гадаю, є основне нерозуміння логіки контрнаступу. Так, він повільний, але він відбувається так, як і мав би. І тому є причини. Одна з них – Захід. Гадаю, ми всі дуже довго боялися швидкої перемоги України. Після успіху 2022-го, коли Київ звільнив Харківщину і Херсон, Україну не заохочували продовжувати. І ми дали Росії час будувати усі ці лінії оборони. І з певним розчаруванням ми тепер хочемо від України виграш у війні, якої ми би не виграли і самі. Без переваги у повітрі, коли українські війська мають пробиватися через укріплення, вручну розчищаючи мінні поля. З іншого боку, є стратегічні досягнення, які я вважаю важливими. Це руйнування ланцюжків постачання окупантів замість прямих атак. І, по-друге, це турбота про збереження людських життів, чого ми не спостерігаємо з боку росіян. Отже, усі ці причини уповільнюють дії України, хоча ми ще маємо шанс на прорив до зими. І Україна вже здійснила прорив, змінивши правила гри в Чорному морі. Крим більше небезпечне місце, росіян відкинуто від західного узбережжя. Україна звільнила свої бурові платформи, які були окуповані з початку 2022-го. Нерозуміння на Заході полягає в тому, що не всі можуть оцінити ці досягнення. Що, на вашу думку, потрібно Україні, щоб цю війну виграти, і які є ризики? І я знаю, що прогнози – це справа невдячна, але все-таки, який ваш прогноз як фахівця, коли закінчиться війна? Багато ризиків. Україна має великі втрати і через природу контрнаступу, і через російські атаки. Втрати Росії величезні, але вони поки спроможні їх поновлювати. Вони досі тероризують мирне населення. Київ відносно безпечний. Але загроза може посилитися. Тим часом населення Києва зростає через наплив переселенців. Також існують часові ризики. Це американські вибори у листопаді 2024-го. Якщо війна ще не завершиться, Росія, вочевидь, сподівається на президентство Трампа. Тож до того часу багато кроків мають бути здійснені, щоб забезпечити перемогу України і стабільний мир після неї. Воєнна перемога, відновлення територій, військове послаблення Росії, щоб вона не мала можливості або бажання вторгнутися знову. Мова про стримування через озброєння України та західну підтримку, яка триватиме після війни. Якось потрібно демонтувати російську пропагандистську машину. Можливо, варто замислитися про денуклеаризацію Росії. Список дуже довгий. Досягнення розважливого безпечного миру, напевно, найбільше, чого ми можемо досягти. Адже не думаю, що ми здобудемо все з цього списку. Що чекає на Україну після війни? Про що, можливо, нам уже зараз варто подумати, поки війна ще триває?
Що буде після війни? Напевно, не варто чекати кінця війни. Вам слід починати думати про майбутнє вже зараз. Україна не може відкладати відбудову, міркування про післявоєнну економіку, демографічні проблеми. Величезне завдання – повернути додому якомога більше людей. Географія України не повинна обмежуватися лише Києвом і Заходом. Треба убезпечити Схід і Південь, щоб активувати там бізнес, щоб повністю запустити післявоєнну економіку. Можливо, вона має бути більш цифровою, більш онлайновою. Не думаю, що варто відбудовувати старі радянські заводи. Завдання колосальне. Воно залучатиме Україну, компенсації від Росії, величезну західну підтримку. Але вам потрібно створити умови, коли економіка буде рости і приносити прибутки інвесторам. Так, що всі будуть у виграші. Потенціал гігантський. Україна може повторити німецьке післявоєнне економічне диво, якщо все зробити правильно. У вашому профайлі на сайті зазначено, що ви говорите російською, українською, трошки білоруською. Чи могли б ви звернутися до наших глядачів українською мовою? Що б ви їм побажали? Окей, але ви можете помітити помилки. Слава Україні! Бажаю вам світлично модульне.